О, ще ближче під'їжджаю, бачиш? Окей, бачим вже її. А ти біжи за нею, блядь, не відставай, Матвій! Та не треба бігти! Дай опять підняв глуп. Матвій, ну ти хоча б, блядь, прицілися трохи. А я їб... Я зараз уїбеш у поле, нах. Він ближче під'їжджає, щоб покосити ти гущі, я так зрозумів, да. Блядь. Постріл! Вище треба було, Матвій. Що ж ти вирішив? Давай ще одну жити. А где за... А РТС-ник, блядь, профиль, блядь, просрался, блядь, я хуею. А, зачем не накрываю? Бревна выгружаю. Кто? Бревна выгружаю. Ніхто ключі не собирається отдавати. Кого? Ключівку ніхто не собирається отдавати. Я сьогодні... Вони сьогодні порвуть тут, блядь.